Доброго дня, на часі новини у студії Ірина Аріон. Комендантів з охорони українських посольств військові відтепер готуватимуть спільно з дипломатами. Сьогодні для підписання угоди в Хмельницький прибули представники Дипломатичної академії України. Делегацію вранці зустрічали в Національній академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. Національна академія Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького та Дипломатична академія України імені Геннадія Удовенка при Міністерстві Збройних сил України сьогодні підписують угоду про співпрацю. Вона стосується підготовки комендантів з охорони дипломатичних установ посольств України. Дипломати і прикордонники – це дві структури, які стоять на захисті наших зовнішніх інтересів. І для нас дуже важливо, щоб ми розуміли один одного, щоб ми співпрацювали. Як ви, мабуть, знаєте, у кожному фактично дипломатичному представництві є прикордонники, які здійснюють не тільки захист диппредставництв, але вони надають велику допомогу дипломатичній службі. Тому ми розглядаємо як дуже важливий елемент нашої співпраці, укладення угоди про співпрацю. Сьогодні прикордонна освіта – це не тільки наука про охорону протяжних ділянок державного кордону, наука про захист наших рубежів, наших кордонів, це не тільки пропускні операції через державний кордон. Сьогодні Державна прикордонна служба виконує ряд завдань, які потребують дипломатичних навичок. І ми сьогодні досить серйозно розглядаємо такий от аспект, як дипломатичні навички, дипломатичні знання. Підписання угоди про співпрацю передувало обговорення. Зараз ви бачите, як представники Дипломатичної академії України, Державної прикордонної служби України та Національної академії Державної прикордонної служби вивчають угоду. Підписувати документ планують сьогодні о 15:45. Територію Хмельницького аеропорту розчищають від зайвих дерев та кущів. Про це повідомив його директор Валерій Сорока. Роботи розпочали 10 квітня. Загальна площа, яку мають очистити, – 80 гектарів. В цьому відео ви бачите, як розчищають територію аеропорту поблизу ангарів. На цій ділянці працює 10 чоловік, ми вже працюємо тут 40 днів. Около 30 гектарів вже вирізано різної деревини, кущів, порослі. На скільки днів розраховуєте цю всю роботу? Мінімум як на місяць. Ще? Ще на місяць, так. Да. Ще на місяць, не менше. За словами Валерія Сороки, в аеропорту відновлять освітлення. Трансформаторні підстанції та лінії електропередач, які забезпечували литовище електроенергією, наразі належать державному підприємству «Украерорух». Аеропорт Хмельницький їх використовувати не може. Обласна рада звернулася до «Украерруху» та Міністерства інфраструктури про передачу об'єктів на баланс підприємства, повідомив Валерій Сорока. Комісія Міністерства інфраструктури України, яка розглядає такі питання, прийняла позитивне рішення про передачу даного майна від державного підприємства «Украерруху» нам КП «Аеропорт Хмельницький», що безперечно дасть нам можливість оперативно вирішити питання, в першу чергу забезпечення нашого підприємства електроенергії, що в подальшому буде відзначатися на тих конкретних кроках, які забезпечують нам його сертифікацію, а потім забезпечить і польоти літаків на нашому аеропорту. Третє місце посів Кам'янець-Подільський музей-заповідник у всесвітньому танцювальному конкурсі серед музейників. Загалом по фіналу потрапили відео 7 музеїв світу. Онлайн-голосуванням з-поміж них обирали кращих. Перше місце посів музей Нової Зеландії, на другому – Американський музей науки. Із 17% у трійці лідерів – Кам'янецький музей, повідомив його директор Олександр Заремба.
Нагадаю, цьогоріч відбувалися 5-ті світові змагання за звання кращих танцюристів з-поміж музейників. У них брали участь 48 музеїв з 14 країн світу. Мистецький фестиваль «Арт-колаж-2018» у четвер відкриють в обласному художньому музеї. Він триватиме 3 дні. Цьогоріч разом із музейниками до організації фесту долучилася обласна спілка вірменської національної культури «Арарат». Відкриє арт-колаж виставка картин українського художника вірменського походження Бориса Єлізаряна. А сьогодні о 16:30 у музеї відбудеться творча зустріч із митцем. Творча зустріч і майстер-клас художника, у ході якого усі присутні зможуть долучитися до написання спільної картини. Потім художник її допрацює, і вона стане частиною музейної колекції. Це і відкриття персональної виставки художника. І третій фестивальний день буде презентація збірки короткої прози та віршів Бориса Єлізаряна «40 джерел», яка нещодавно буквально побачила світ у видавництві «Старого Лева». За словами Ольги Долінської, у четвер на фестивалі «Арт-колаж» відбудеться майстер-клас з гончарства. У п'ятницю покажуть, як виготовляти ляльку-мотанку. Також плануємо, що в рамках фестивалю відбудеться засідання клубу «Параджан оф Арт». Будемо дивитися фільм Романа Балаяна «Ніч в музеї Параджанова». Для поціновувачів пригод музейної експозиції ми підготували цікавий квест. Перше відбудеться «Ніч музеї», саме 18 числа у Міжнародний день музеїв відбудеться така театралізована нічна екскурсія з каганцями. 39 юніорів-рукопашників Хмельниччини здобули 40 нагород чемпіонату України. Бійці могли виступати в кількох версіях бойового мистецтва – рукопашному бою за правилами легкого та дозованого контактів, а також ката зі зброєю та без неї. Більше про результати рукопашників розкаже Світлана Поробок. Михайло Кривий з Хмельницького виконує ката з палицею. Цей комплекс прав 10-річний спортсмен демонстрував перед суддівською колегією чемпіонату України і удостоївся за техніку срібної медалі. Та свою першу золоту нагороду національних змагань боєць здобув у двобої за правилами легкого контакту. Для мене було це дуже важливо, тому що це був перший раз і я хотів дуже стати чемпіоном України з рукопашного бою. 39 спортсменів Хмельниччини, які виступали кожен в кількох версіях рукопашу, здобули 40 медалей. Це 10 золотих, 15 срібних і стільки ж бронзових. Результати просто бомбезні, ми дуже задоволені. Це реально результат, можливо, найкращий за декілька останніх років, які ми змогли виконати. Троє бійців здобули по 3 чи 4 нагороди. Філчук Дмитро, він зайняв перше місце, 2 перших, 1 друге, 1 третє. Це найкращий результат в Україні. Далі Яворський Володимир, він взяв 1 перше і 3 третіх місця. І по дівчат це Василевич Єлизавета, вона взяла у нас 2 перших і 1 друге місце. Грицак Анна, вона взагалі молодець, серед усіх дівчат по першому туру вона змогла взяти 3 місце. Четверо спортсменів Хмельниччини на чемпіонаті України виконали нормативи кандидатів в майстри спорту. Серед них 16-річна хмельничанка Дарія Голота. Я перейшла в нову категорію в 16-17 років, і це надзвичайно тяжко, бо там дівчата були старші мене, і вага теж в нову категорію перейшла. І було дуже складно, адже вони старші, і майстерність їхня вища. Перед чемпіонатом України збірна нашої області мала навчально-тренувальний збір на базі школи «Самсон Право» у Хмельницькому. Це була і загальна фізична підготовка, і спеціальна. І саме у цьому залі спортсмени відточували техніку рукопашу. Упродовж 8 днів бійці готувалися в посиленому режимі, каже інструктор Вероніка Осідлевич, яка тренувала юніорів за версією «Легкий контакт». Щодень спортсмени мали 2 тренування по 3 години. Важкі, дуже важкі. Світлана Поробок, Юрій Чорний. Новини «Поділляцентр». І це було останнє повідомлення випуску на цю годину. Залишайтеся з нами.